На голову Боремельської громади претендували 4 кандидати. Майже 3 тисячі людей змогли проголосувати на 6 виборчих дільницях. Перемогу здобув Віктор Корінь, який набрав 897 голосів. Відповідно, він був одним з основних кандидатів і був сільським головою села Малеве. Окрім голови, громада поповнила з 14 депутатами від різних партій. Цікава ситуація склалася в двох округах. Це другий виборчий округ – село Боремель, і 13-й виборчий округ – це Малеве. Там одночасно двоє кандидатів набрали найбільшу і однакову кількість голосів виборців. Відповідно до закону, в цих округах відбудеться повторне голосування. На виборах спостерігачі серйозних порушень не помітили, проте без інцидентів не обійшлося. В одному випадку була спроба видачі бюлетеня за студентським квитком, потім за копією паспорта, але як ми знаємо, що відповідно до вимог закону виборець має пред'явити паспорт. Було село Золочівка Демидівського району, де кандидат на посаду сільського голови Грицюк Віталій. Ось він, скажімо так, був знайомий одного членів комісії. Ось, і десь за хвилин 15 до закінчення голосування він приніс спиртні напої на дільничну виборчу комісію. Ось, і вони починали вже їх, ну так би мовити, розливати. Вибори голів та депутатів у Млинівській, Острожецькій та Даражнинській об'єднаних громадах відбудуться вже 18 грудня. Але Максимчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.